Кожного дня Ганна виходить на берег Дніпра на житловому масиві «Сонячний». Однак не сама, а з 5 чотирилапими вихованцями. Лунають її команди, і собаки стають до роботи. Очищають берег від сміття. Гарно. Жінка каже, незвичний потяг до сміття у собак з'явився раптово. Якось прийшла з цуциками на пляж, і вони почали відшукувати у воді та піску різні відходи – скло, шматки паперу, пластик. Дуже часто знаходили шприці, іголки. Тобто, той же самий дитина буде пробігати, допустимо, босиком, і може цю іголку воткнути собі в п'яточку. Тому ми стараємося. Как можно чаще это делать. Как только гуляем 2 раза в день, утром и вечером, всегда ходим с пакетиками и пытаемся убрать максимально побольше мусора. Прибрати якомога більше сміття намагаються собаки породи Джек Рассел Тер'єр. Вони відгукуються на прізвиська – Кармен, Яра, Пак'яо, Мажор і Кайман. Свого часу цю породу виводили з метою полювання на лисиць і борсуків. Втім, наразі собаки полюють на іншу здобич. Пси з півслова розуміють свою господарку і охоче виконують команди. Кармен працює більше по воді, вона достає з води. Всякий мусор, Яра копає пісочок, і ми вибираємо з цього пісочка стеклышки. Кайман допомагає, Кармен чаще всього, ось цей мальчик. Мажор теж очищає більше по берегу, а Пак'яо просто любить поплавати. Ганна знається на собаках добре, бо за професією кінологиня. Розповідає, Джек Рассел Тер'єри компактні, легко навчаються і підійдуть будь-кому. У каждой собаки абсолютно разный характер. Допустим, сука всегда очень отличается от кобеля. Если кобель – это вечный ребенок, то сука, она такая вот как женщина, то есть всегда с хитринкой. Она где-то там, допустим, мы команду там даем собачке сидеть, она может не выполнить ее, посмотрит на тебя, может, ты передумаешь. А ось и результат работы экопатруля. На пляже чистота и порядок. Проте ненадолго, стверджує Ганна. Прийдуть люди и знову безлад. И так щодня. После вечера люди приезжают, гуляют и, к сожалению, оставляют за собой много мусора. Поэтому если вечером мы уходили с этого места и оставили чистый пляж, то утром приходим, обязательно что-то на этом пляже уже будет лежать. Собаки не тільки працьовиті, а й справжні артисти. Одне слово, і вони вже стоять на задніх лапах, ходять задом наперед, танцюють та навіть рахують. 5. На сьогодні робота виконана і пора додому. Завтра новий день принесе вухастим екоактивістам нові турботи. Просто так інколи стається, що тварини бувають відповідальнішими за людей. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».